Так, доброго дня, друзі! Сьогодні в нас, на мій погляд, дуже цікавий ефір. Творчість про дизайн. І гостем нашого ефіру сьогодні буде студентка другого курсу. Анастасія, доброго дня! Доброго дня! Дякую дуже, що ви приєдналися. Я вже почала вас оголошувати. Так, я почула. Дякую, що запросила. Я повторюю, сьогодні ми говоримо про творчість. І сьогодні з нами Анастасія Марфійчук, студентка другого курсу Голландського університету Minerva Art Academy. І Minerva є частиною університету Ханзе, який знаходиться в Гронінгені. І мені здається, сьогоднішня наша зустріч така унікальна, бо дуже багато людей, хто питає саме про навчання в таких творчих сферах. І дуже дякуємо, Анастасія, що ви знайшли час доєднатися і поділитися своїм досвідом і своїм, скажімо, баченням, можливо, дизайну. Ми про це ще поговоримо. Дякую. Перше, я би хотіла вас запитати, коли ви вибирали навчання, коли ви вибирали, скажімо, свій навчальний шлях, як ви обрали саме Minerva? На що ви дивилися, що було для вас важливим? Після того, як ми вирішили з країною, в яку я буду поступати, я відсікла всі дослідницькі університети, тому що я знаю, що вони зазвичай не пропонують дизайн, не пропонують ніякі програми, зв'язані з мистецтвом. Тому я просто розглядала університети прикладних наук, і Ханзе – це найбільший, я можу сказати, найпопулярніший університет прикладних наук в Нідерландах. Тому я зупинилась на ньому, так. Так. Цікаво дуже. А скажіть, будь ласка, ви навчаєтесь на програмі дизайн, так? Так. Так, а яка у вас спеціалізація? Я знаю, що на програмі 5 спеціалізацій є. Яку саме ви для себе обрали? Так, коли ти першокурсник, ти проходиш 5 спеціалізацій, а потім ти можеш вибирати, виходить, я можу сказати, 6, тому що, наприклад, я студентка Off-Road Design. Це означає, що я можу вибрати на один семестр одну спеціальність, другий семестр зовсім іншу спеціальність. Але поки що в першому семестрі у мене спеціалізація Time Based Design. Багато хто не розуміє, що це таке. Я теж не зрозуміла, коли вперше почула цю назву. Я можу сказати, що тайм-бейс зв'язаний з театром, з фільммейкінг, з світлом, з звуками, все, що хочеш, все вкупі. Так, але це дуже цікаво, і я думаю, що я продовжу з цим дизайном і оберу його на наступний семестр також. Тобто ви плануєте його подовжити на наступні роки навчання, так? Так. А скажіть, будь ласка, дуже цікавий напрям, який навіть одразу так не приходить в голову, якщо ти думаєш про дизайн. Який у вас бекграунд, якщо можна про це питати? Де ви навчалися, де ви вивчали дизайн? Я так розумію, ви поступали після школи в Україні. Так, в вересні після того, як закінчила школу. Я закінчила художню школу також, але просто я б сказала, що не всі дизайни потребують, щоб ти мала якісь художні навички, я б так сказала. Наприклад, зараз я вчусь на цьому, і мені не приходиться тут малювати. Деякі, наприклад, як ілюстрація, вони допомагають, якщо у вас є якісь навички. Графічний дизайн теж допомагає, але я готувалася, мені це допомогло, мені те, що я закінчила художню школу, допомогло зі вступом. Але не те, щоб тут обов'язково потрібні ці навички, так. Цікаво. Знаєте, саме популярне питання, коли ми говоримо зі студентами, які хочуть навчатися на програмах, які так чи інакше пов'язані з дизайном, це питання портфоліо. І я вам його також задам, бо це питання номер 1, яке ми чуємо, і я знаю, що на нього немає однозначної відповіді. Це не математика, де є задачі і рішення. Портфоліо – це дуже якийсь широкий елемент, але з ним також треба справитися. І от моє питання про портфоліо саме. Як ви його готували для вступу? Що ви в нього вкладали? Будь ласка, розкажіть. Так, звичайно. Теж багато студентів, які планують поступати в Мінерву, це їхнє перше питання, підтвердження. Да. Я думаю, що в портфоліо вони шукають я вже сказала, це не твої скіли, не скіли, а більше твою креативність, як ти показуєш себе через свої роботи. І я думаю, найголовніше – це різноманітність. Принаймні для мене так було. Вони хочуть, щоб ти використовував різні матеріали. І, наприклад, у мене в портфоліо, у мене там були тільки картини, діджитал, малюнки, нічого більше. Але їм дуже подобається, коли ти там додаєш, наприклад, я не знаю, ти займаєшся скульптурою або фотографією, або ти монтуєш відео. І це все непогано би було додати в портфоліо. Я просто оглядаюся назад і бачу, що вони мене прийняли тільки з роботами там в художній школі і з мого скетчбуку. Я просто малювала, і я думаю, боже, як же мені пощастило. А як щодо досвіду, можливо, ваших однокласників чи, як сказати, одногрупників, або, можливо, інших дівчат, хлопців, які з України поступали, у них така ж історія з портфоліо? Чи, можливо, щось, якісь, ви знаєте, інші кейси? На рахунок дівчат-хлопців, які поступали з України, я не знаю, тому що, мені здається, я знаю тільки одну українку з Мінерви, і вона не на моєму курсі, тому ми навіть не дуже знайомі. Але я бачила портфоліо своїх одногрупників, воно теж було різноманітне, мені дуже сподобалось, там були різні інсталяції, хтось займався гончарним мистецтвом, пробував себе в цьому, тому все, що можна, якомога більше речей, які зв'язані з мистецтвом, все треба класти в портфоліо. Так. Цікаво. А розкажіть, будь ласка, Анастасія, про перший рік, про перший час вашого приїзду до Нідерландів. Що було найцікавіше, можливо, що було складно, що було по-іншому? Складно, звичайно, це було питання мови, тому що в Україні я хоч і займалась репетитором 24/7, але просто я дуже соромилась говорити, і навіть коли ми починали говорити на уроці, я якось старалась змінити тему, тому що мені це не подобалось, а тут я приїхала, і тут... І треба вже говорити. Так, я поселилася в гуртожиток, і в мене більшість було іноземних студентів, теж двоє українців, а решту іноземні студенти, тому мені прийшлося. Але було дуже... мені дуже сподобалося, що я приїхала в середовище, в якому для всіх це місто нове, і вони тільки переїхали так, як і я, і ми... це нас дружило, і ми почали... досліджувати це місце разом, я можу так сказати. Тому це було великий плюс, якщо ти приїжджаєш в нове середовище, і люди поставлені в такі самі умови, як і ти. Що б ви порекомендували майбутнім студентам? Бо у нас кожен рік студенти їдуть в Ханзе. Можливо, 3 основних правила, що вони мають знати по приїзду до Нідерландів? Не знаю про 3 правила, але основне це виходити з зони комфорту, тому що я знаю кілька людей, з якими мені довелося жити тоді першого року, які були більш асоціальними. Такого не потрібно. Не потрібно. Так, більше старатися розмовляти з новими людьми, знайомитись, я не знаю, підходити, говорити до вчителів, просто робити нові знайомства, це завжди добре. Дякую дуже. Розкажіть, будь ласка, Анастасія, як виглядає навчальний процес в Мінерві, наприклад, тижня вашого? Коли у вас заняття, коли, можливо, якісь практичні у вас воркшопи, зранку, в обід, як ви займаєтесь? Це... Взагалі залежить від року, тому що зараз це дуже відрізняється від першого року. Наприклад, минулого року в мене там могло бути не знаю, 3 уроки на тиждень, 3-2, з якого один – це робота в воркшопі, інший – це просто клас з твоїм ментором, і було якось так трохи нудно, я займалася своїми речами, там робила все наперед, але насправді це така програма для того, щоб ознайомити тебе з різними. Да, так. З різними спеціальностями, і зараз у мене програма набагато інтенсивніша. Я можу сказати, що я кожен день в Мінерві, кожен робочий день тижня, і навіть коли, наприклад, я зараз також в Мінерві, і у нас цей тиждень це називається Project Week, тобто у нас немає класів, але все одно ми приходимо сюди працювати з групою, тому що графік у нас досить загружений, і нам потрібно працювати, як в моєму випадку, над перформансом, який буде взимку, тому це потребує багато часу, тому багато студентів, навіть якщо у них немає уроків, вони приходять сюди все одно. А які предмети ви вивчали на першому році, коли у вас була така більш загальне навчання, коли ви різні напрями розглядали? Можливо, приклади предметів. Ви маєте на увазі, які види дизайну були? Чи... Ну, курси. Які у вас були курси, предмети? Рік поділяється на 5 видів дизайну. Це у нас product design, графічний дизайн, ілюстрація і анімація, дизайн інтер'єру, і це, що я вчу, Time Based Design. І, в кожному були свої якісь курси, я розумію, так? Так, в кожному. Зазвичай це просто уроки з твоїм вчителем, потім уроки з вчителем теорії. Я можу сказати, що це як історія мистецтв, щось таке, і воркшоп. Але просто не всі види дизайну мали воркшоп. І все це було так перемішано, тому що онлайн навчання, офлайн навчання, і я толком не можу гарно описати перший рік через це. Да. Да. А розкажіть, Анастасія, що для вас дизайн і чому саме Нідерланди? Багато країн, де можна вивчати дизайн. Як ви обирали? Мені... Окей, давайте я перемотаю в голові, як ми починали. Я захотіла зупинитись на Європі, тому що десь 5 років тому, мені здається, я поїхала в Канаду просто на місяць, щоб там підівчити мову, і я думала, прикольно, може зможу тут вчитися, але потім я подумала, та ні, дуже далеко. І ми зупинилися на Європі, думали, може, Італія, але там це більше зв'язано з образотворчим мистецтвом, здається, і тим більше там небагато вузів вчать англійською мовою. Англійською. Тому зупинилися на Нідерландах. Мені здається, що нідерландці, вони відкриті до нових ідей в плані дизайну, і вони такі... мають новаторський дух, я можу сказати, тому я думаю, що по закінченні молодим починаючим підприємцям легше почати свою справу в плані дизайну, і також іноземні клієнти, я думаю, не мають проблем з нідерландцями-дизайнерами, тому що так як 90% населення говорить англійською, не буде стояти питання, чи зрозуміють вони завдання, тому що всі один одного зрозуміють. І, клієнти привикли, що тут, в Нідерландах, так легко з дизайнерами, тому легше вчитися. Тобто ви бачите перспективи, да? Такі досить великі вивчення саме дизайну в Нідерландах. Так, дуже цікаво. А розкажіть, якщо ви бачите якісь відмінності навчання в Україні і навчання в Нідерландах? Я розумію, що ви вчилися в школі, може трохи інше, але ж все-таки підходи, я думаю, що можна оцінити, якось порівняти. Насправді воно відрізняється всім. Я б сказала, починаючи від форми навчання, закінчуючи вчителями. І мені здається, що в Україні навчання більш загружене, тобто в тебе дуже багато пар, щодня, може не щодня, але просто мені здається, що там вчать багато інформації, яка тобі не пригодиться, але Наприклад, я не знаю, як в дослідницьких університетах, але тут в університетах прикладних наук в тебе більше практики, і навчання тобі цікаве. Ти хочеш сюди приходити, ти хочеш спілкуватися з своїми однокурсниками, з вчителями. Вчителі, до речі, теж відрізняються. Тобто ти можеш підійти, назначити зустріч з вчителем, там, попити каву, розповісти, що в тебе там не виходить, показати, який там в тебе процес. Тобто вони на рівні з тобою. І дуже приємно і легше говорити про те, що в тебе деколи не виходить, наприклад. А розкажіть, будь ласка, Анастасія, про студентське життя. Ви почали говорити про проживання, ви жили в гуртожитку на першого року. Розкажіть, будь ласка, що ви робите в вільний час? Я знаю, що Гронінген – це дуже таке студентське місто, і там багато студентів. І розкажіть, будь ласка, свій досвід. Насправді це студентське місто, але дивлячись про який... Давайте я вам розкажу. Якщо у мене є вільний день, то я або йду в Мінерву просто працювати над своїми проектами, або в форум – це студентська будівля, просто 8 поверхів заповнені студентами, які просто приходять туди вчитися. Не знаю, ввечері, студенти є студенти, знаєте, вони збираються з друзями, йдуть на вечірки, і багато хто з них входить до різних організацій, тому можна побачити групки студентів, які прийшли кудись разом. Ви маєте на увазі студентських організацій? Так, студентські організації. Тобто вони теж проводять свій вільний час разом. Дуже цікаво. Щодо проживання, де зазвичай живуть студенти? На першому курсі це зазвичай гуртожитки, але після першого курсу ти не можеш лишитися там. Хіба в деяких ти можеш продовжити свій контракт на 6 місяців, мені здається. Тому в основному після першого курсу, принаймні, так, іноземні студенти, вони переїжджають в студентські будинки. Я думаю, що студентські будинки, вони тут найпопулярніші. Не так популярні, як просто квартири чи щось таке. Типу, зазвичай там проживають, не знаю, 5 людей. Принаймні, я зараз живу в студентському будинку, нас там 5. 3 поверхи. Зазвичай це така стандартна модель студентського будинку, так. Дуже цікаво. А скажіть, Анастасія, можливо, основні рекомендації ви вже зазначили щодо виходу з зони комфорту, але все-таки, якщо узагальнити всю нашу бесіду і вступ до університету, і навчання в університеті, і, скажімо так, позанавчальне ваші заняття, які основні, скажімо, речі, які мають знати майбутні студенти, які поступають до Мінерви, які взагалі планують вступ до Нідерландів? Це цікаве питання. Окей, зараз думаю над відповіддю. Я думаю, не потрібно боятися задавати питання, якщо щось не зрозуміло. Коли я поступала, це було просто 150 імейлів на день до Мінерви, вони мені все пояснювали, тому вони завжди раді допомогти, тому якщо щось не зрозуміло, то завжди запитувати, мені здається. Це така головна порада. Дякую. Анастасія, вам дуже дякую за ваш час, за те, що знайшли час розказати про свій досвід, він дуже цінний. Я впевнена, що ті люди, які планують навчання і будуть дивитися це відео, знайдуть щось для себе. Я вам бажаю успіхів у вашому творчому шляху і навчанні. Да, дякую дуже, мені дуже сподобалось поспілкуватися з вами. Я сподіваюся, що комусь це допоможе поступити в Мінерву. Я буду дуже рада бачити нових студентів з України. Так. Все. Дякую дуже. Все. Дякую. До побачення.